Початок нового навчального року. У школу прийшли з ТЦК. У Зміїнці дідусь стріляв у патрульних. Росія атакувала Луцьк. Яка доля людей і будинків? Цього тижня розпочався новий навчальний рік. Вже втретє День знань в Україні відбувся в умовах повномасштабної війни. Замість веселих пісень і танців, і довгих промов посадовців і чиновників, школярам нині розказують про безпеку і боротьбу з ворогами. До Луцької гімназії номер 18 на перший дзвоник цьогоріч навідались представники міського ТЦК та СП. Щоправда, не з повістками, а вітаннями школярів із початком нового навчального року. Були на першому дзвонику в одній з волинських шкіл і рятувальні. Вони провели перший урок у класі безпеки. Розказали школярам про основи пожежної безпеки, правила поведінки у надзвичайних ситуаціях, як діяти при виявленні підозрілих предметів та наголосили на важливості знання номерів екстрених служб. А на посвяту першокурсників в ЛНТУ прийшов митрополит Луцький та Волинський Михаїл. Він відправив молебень разом із капеланом вишу священником Дмитром Зіньком та виголосив вітальне слово. На завершення усіх новачків ЛНТУ ТУ окропив освяченою водою. Волинські поліцейські паркуються біля будинку. Із подарунками і квітами очікують біля одного з під'їздів. Сьогодні в них особливе завдання – відвести на шкільну лінійку семирічного Марка і його молодшу сестричку Аню. А мій його ага. Давай. А як гарно пахне. А мої? А твої теж гарно пахне. Марко і Аня – діти загиблого на війні поліцейського Романа Гіренка, який після повномасштабного вторгнення служив у штурмовій бригаді Нацполіції «Лють». Сьогодні він без заруку вів своїх школяриків на лінійку, ловив би перші емоції донечки першокласниці. Утім, не сталося. Із 23 серпня минулого року навіки 31-річний Роман у Небесному війську. Тому везуть на перший дзвоник, радіють Дню знань разом з дітьми героя, його колеги з поліції. Я вас вітаю. Дякую. Вітаєте з днем. Правоохоронці, як і самі діти, вірять, що Роман теж був на цій лінійці. Спостерігав за своїми Марком та Анею з неба. Я хотів показати першокласникам, щоб вони вчились, не лінились, поважали працю, поважали знання. А від себе та всіх воїнів, побратимів, ми пообіцяємо, що ми захистимо незалежність, не дамо ворогу пройти ні кроку. Не бійтеся, сміливо, перший клас, першокласники. Слава Україні! Від 23 серпня минулого року волинські поліцейські взяли на себе ще один обов'язок – пам'ятати про подвиг колеги і не полишати піклуватися про його найрідніших. Сьогодні він тренує діток на футбольному полі в Олиці поблизу Луцька, а ще 2 роки тому боронив Україну на Сході зі зброєю в руках. Це Олег Шахраюк – лучанин, спортсмен, тренер і колишній військовий. І 25 лютого я в Луцьку пішов в військомат, та якби я сам не служив і сказав, що я хочу та якби поїхати, та якби допомогти. У лютому 22-го брати до війська Олега не захотіли. Тоді передусім брали чоловіків з військовим досвідом, а він за фахом дитячий тренер з футболу. Ну, моє це все життя, для мене це футбол і для діток це взагалі це моє все. Сім'я, звичайно, і віднови дітей, спорт – це здоров'я. Однак тоді у лютому він знав, що спорт зачекає. Його настирливість взяла вгору, і вже 4 березня він поїхав на військові навчання. Для сім'ї його рішення було очікуваним. Підтримували, звичайно, і постійно спілкувалися, коли війна почалась, то я сказав, що я зразу піду, і я буду щось допомагати. У березні 22-го Олег приєднався до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Був на посаді розвідника. Воював переважно на Донеччині. Саме там, 18 грудня, Олега дуже серйозно поранило. Це була 10-та година ранку.
І ми до бліндажа дійшли, і буквально хвилину-дві почалися вже обстріли. Біда наздогнала його під Берестовим. Олег мав вивезти з бліндажа хлопців на іншу позицію. Боєць згадує, навіть не встиг з усіма познайомитися, як у бліндаж прилетіло. Вони спочатку мене виносили, це вже потім мені все розказали, бо я так. Ну, я ще в свідомості був, і це потім вже я без свідомості. Потім розказали, що після того мене в Краматорськ відправили, з Краматорська на Дніпро. Ну, там мене голова, там мене трепанація черепа була, ну, плече в мене так само тут. Ліве плече так само в мене тут поранено. Ну, на руку і голова. Добре, що каска була, бо якби вже не каска, то теж не хочу шрами тут показувати. Його життя висіло на волосині. Олег прийшов у свідомість тільки на 10-й день. Далі тривала і складна реабілітація по всій Україні. Зі служби через здоров'я мусив піти. Але завдяки важкій праці над собою він повернув себе у звичайне життя. А далі і зумів повернутися в спорт. Тепер вкладає себе у дітей і далі робить усе, щоб швидше була перемога. Почав організовувати благодійні турніри і збирати кошти на Збройні Сили. У нас 21 століття, а в них, напевно, я не знаю. Це така нація, це така. Можливо, там є якісь, але їх небагато, які, може, дійсно не хочуть воювати. Але в основному це, я не хочу просто згадувати, щоб все-таки закінчилося, і тоді спокійно жити. Крім того, Олег Шахраюк – працівник Центру культури та дозвілля у громаді. Пройшовши пекло війни, він зумів знайти себе у мирному житті. Займається дуже гарно з дітьми по футболу, по виду спорту, і проводить благодійні турніри щодо допомоги Збройним силам України. Тому чим більше таких буде людей, як Олег, тим більше, як говориться, нашій державі буде результату на швидшу перемогу. А поки Олег з малими та дорослими футболістами готується до нового благодійного турніру, знає, що побратими потребують найбільше одного. Ну, хотілося б зброї більше, щоб було так би. Зброї більше. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12-й канал. В ЛНТО буде простір для ветеранів війни. Мова не лише про приміщення, а й територію навколо, де передбачили інклюзивну інфраструктуру. До слова, подібні ветеранські простори тільки починають створювати. Рішення про такі вже має Луцьк і Володимир. У хабах надаватимуть низку різноманітних послуг для ветеранок і ветеранів війни. За словами начальника Волинської ОВА Юрія Погуляйка, у планах таких просторів не лише надання послуг для ветеранів, а й освітні, просвітницькі, культурні ініціативи. Ініціативи, які повинні сприяти комфортній інтеграції захисників, які повернуться до цивільного життя. Цього тижня затримали стрілка, який відкрив вогонь по військовослужбовцях ТЦК. Чоловіка розшукували з 27 серпня, зловили і затримали 4 вересня на проспекті Соборності в Луцьку. Стрілком виявився 40-річний лучанин. У нього вдома знайшли зброю. Чому стріляв у військовослужбовців ТЦК, поки невідомо. Цей випадок, нагадаємо, стався в Луцьку в ніч на 27 серпня. Невідомий відкрив вогонь по військовослужбовцях, які несли службу з охорони режимного об'єкту на посту. Ті відкрили вогонь у відповідь. Одного військовослужбовця з пораненням забрали в лікарню. Тоді зловмисникові вдалося втекти. Співробітники поліції, оперативники спільно із слідчими та співробітниками кримінального аналізу встановили його місце знаходження. І сьогодні його було затримано. Санкція статті передбачає, зокрема, довічне ув'язнення. Стрілянина була і в Зміїнці під Луцьком. Сталося це 4 вересня. У поліцію надійшло повідомлення, що хворий сусід довго не виходить на вулицю. Аби з'ясувати, чи все з волинянином гаразд, до його хати пішли патрульні. Коли поліцейські підійшли до будинку, пенсіонер вистрілив по них з мисливської рушниці. На щастя, ніхто не постраждав. Зловмисника, жителя Луцького району, затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі за фактом посягання на життя правоохоронця розпочали вже кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України. Після оголошення підозри в інкримінованому злочину йому будуть обирати запобіжний захід. Досудове розслідування триває.
Після низки повідомлень про те, що самопроголошений лідер Білорусі Олександр Лукашенко стягує білоруські війська до кордону, українські прикордонники вирішили показати, що там відбувається просто зараз. Екскурсію українсько-білоруським кордоном організував військовий кореспондент Артем Овдієнко. Військові, які стоять на захисті України, запевнили, що для оборони в них є все: вмотивовані люди, зброя, надійні фортифікаційні споруди. У нас є бажання захищати батьківщину. Якщо вони не наважились в 22-му році, то в 24-му, дивлячись, як Україна боронить свої території, є великий сумнів, що не наважаться. Показали українські прикордонники і фортифікації. Усі окопи обшиті деревом. Над головою – захист і від негоди, і від ворожого спостереження. До всього – маскувальна сітка, яка, за словами Артема Овдієнка, має захистити бійців від дронів. Ми перші це побачимо. Я вважаю, що вони, мабуть, скоріш за все, підуть обстрілами, потім будуть заходити. Ну, ми будемо застосовувати свої дії. Це що? Застосовуємо мінно-вибухові пристрої. Загальна протяжність українсько-білоруського кордону становить 1084 метри. По наш бік – міцна фортифікація. Задля безпеки її нам не показують. Ми просто зараз перебуваємо на штучно насипаному кількаметровому валу, замінованому на всій протяжності мінами осколковими направленими. Йдемо далі. Під нами протитанковий рів, заповнений на тепер водою. Потім мінна полоса, про що свідчить табличка з написом «Міни». Паркан з колючого дроту. Наш прикордонний стовп в наших улюблених кольорах. Потім нейтральна смуга, і якщо уважно придивитися, то там бачимо вже прикордонні стовпи в білоруських кольорах. За словами кореспондента, прикордонники зі спостережного пункту бачать лише маленьку частину того, що треба бачити. Українські захисники мають в своєму арсеналі додаткові очі. Це прикордонні БПЛА, з допомогою яких бійці моніторять кордон з неба. З території Білорусі зараз все спокійно, ми нічого агресивних дій не спостерігаємо. Так, а так, такі повсякденні діяльності Республіки Білорусь, ми їх спостерігаємо. Я не думаю, що вони підуть. Якщо вони навіть підуть, то вони перетнуть кордон і одразу здадуться, скажуть: хлопці, ми з вами. Дві моторошні аварії сталися цього тижня в Луцькому районі. Смертельна була в селі Жабка. Окрім загиблого, там були постраждалі. Відомо, що зіткнулись три авто. Одна з них була крадена. 53-річний чоловік з Ківерцівської громади на краденому напередодні Рено врізався в Тойота. Та перекинулася і влетіла в Фольксваген. Його 63-річний водій загинув, пасажир постраждав. На місці працювали і поліцейські, і медики, і рятувальники. Останні діставали з автівок постраждалих пасажирів. Одного з них заблокувало в розтрощеному салоні. Серйозна аварія була в Борохові. Постраждало аж четверо людей. Усіх забрали в лікарню. На місці працювали і поліцейські, і ДСНСники, і дві бригади швидкої допомоги. Як повідомляли в поліції, 27-річний водій «Форд» врізався в «Тойота», якою керував 36-річний рівнянин. Водій «Форда» постраждав, його госпіталізували. Пасажира однієї з машин затисло в салоні, мусили витягати рятувальники. Вони з допомогою спеціального інструменту деблокували чоловіка та разом з медиками за допомогою нож транспортували його до автомобіля швидкої. В лікарню забрали пасажирів і іншого авто. Водію «Тойота» допомогу надали на місці. Багатим цей тиждень був на пожежі. На вулиці Ранковій в Луцьку горіло підприємство, зайнялось серед ночі. За інформацією рятувальників, пожежа виникла в одному із виробничих цехів. На гасіння подавали аж 5 водяних стволів. Повністю ліквідувати горіння вдалося лише під ранок. Щодо постраждалих, то їх, на щастя, не було. Причину займання та завдані збитки ще встановлюють.
Майже добу вогнеборці гасили ліс біля села Яромель Луцького району. Працювали рятувальники з Ківерців, Луцька і Ружищ. Загалом 40 вогнеборців. Крім того, 5 пожежних команд лісівників, 3 команди місцевої пожежної охорони «Сколок» і «Журавич», і ще й добровільна пожежна команда села Озеро. Гасили вогонь і вдень, і вночі, і навіть на наступний день. Лісівники казали, що в лісі треба буде чергувати ще кілька днів, адже тривала суха погода сприятиме виникненню спалахів. На цих кадрах постраждалі від пожежі звірі. Усі вони жили в тому самому лісі біля села Яромаль. Як повідомили в Поліському лісовому офісі, хоча системи відеоспостереження зафіксували вогонь одразу і пожежники виїхали на місце максимально оперативно, полум'я встигло знищити великий клапт лісу. Усі факти вказують, що причина виникнення вогню – зумисний підпал, переконані лісівники. Щодо ще одного зумисного лиха – російської атаки на Луцьк 26 серпня. 15 квартир в будинку на відродження за результатами обстеження визнали непридатними для проживання. До ремонту зруйновану покрівлю п'ятиповерхівки накрили від дощу, вікна закрили плівкою. Частина мешканців квартир переїхали в гуртожиток, дехто знайшов прихисток в родичів. Тим, хто орендує житло, міськрада щомісяця даватиме 10 тисяч гривень. Людям запропонували 3 шляхи відновлення пошкоджень – через державний сервіс є відновлення, самостійно отримавши відшкодування за закуплені ними матеріали з допомогою департаменту ЖКГ міськради. Непридатним для проживання визнали й приватний будинок на Гущанській. Щодо загиблого внаслідок атаки лучанина, то його родині міськрада має намір виплатити 200 тисяч матеріальної допомоги. Каналізаційний колектор на Карпенка-Карого відремонтують до кінця року. Нині тривають роботи на другій черзі ремонтних робіт. Загалом протяжність заміни мереж сягає понад 1 кілометр, із них 500 метрів труби колектора уже замінено. Нагадаємо, ще у квітні тут розпочався ремонт мереж, від роботи яких залежить водопостачання і водовідведення в оселях 70 тисяч споживачів правобережної частини міста. Ремонт почали, бо мережі були вкрай аварійні, їм було вже більш як 45 років. На час усіх робіт мешканцям не вимикатимуть воду. Єдині незручності із заміни мереж стосуються лише водіїв. Зараз тривають роботи другої черги виконання робіт. Сам вже проєкт розбитий на 3 черги, буде ще 3-я черга. Орієнтовно завершення буде десь в кінці поточного року, до кінця листопада місяця ми плануємо завершити повністю ці роботи з виконанням навіть благоустрою. На Луцькій набережній натовп молодих людей. Усі разом чимчикують до мосту на вулиці Ковальській. Звідти спускаються на територію, яка невдовзі має стати місцем відпочинку для всіх жителів громади. Чистим, сучасним і цікавим усім – від найменшого до найстаршого. Цьогоріч Луцьк переміг у міжнародному транскордонному проєкті Європейського Союзу. Це означає, що місто отримає понад 40 мільйонів гривень європейського гранту на створення тут парку. Нам важливо здійснити дослідження цієї ділянки, познайомити лучан з цією ділянкою, зібрати їхні бажання та те, щоб вони хотіли тут бачити, місце, де вони зможуть відпочивати, саме від тих користувачів, так, почути їхні думки і в майбутньому всі цю інформацію опрацювати та опублікувати. Себто для того, аби цей парк був комфортним, цікавим і потрібним місцевим, на берег Стиру між вулицями Ковальська та Шевченка запросили саме Лучан. Це ідея місцевої громадської організації «Місто Ребут» і платформи «Алгоритм дій». Їх представники переконані, що найкращим урбаністом і архітектором громадського простору є сама громада. Учасники – це лучани, які побачили анонси та зареєструвалися на наш захід. Організаторами цих воркшопів є професіонали-урбаністи, які направляють наших учасників, які їх консультують, так і всіх процесах супроводжують. Це команда із Києва та Львова. Валерія саме зі Львова. Вона архітекторка, урбаністка і візуалізаторка. Ми приїхали як незалежні консультанти для того, аби провести передпроектне дослідження і провести воркшоп, який спрямований на партисипацію, на партисипативне проєктування, тобто залучення людей, залучення громади, яка живе поряд, майбутні користувачі, до цієї території для проєктування. Неподалік від цього місця живуть ці молоді люди – Владислав із міста Ребут, Дмитро – архітектор і дизайнер.
проживаю прямо навпроти, проживаю на набережній, тому я безпосередньо повинен бути до цього залученим, бо там, дивлячись з вікна, хочеться бачити щось прикольніше, ніж просто, ну, типу, хащі, скажімо так. Я не те, що не мав бажання, мені здавалося, що це просто банально неможливо добратися до цього парку і до цієї місцевості. Що ж тут хочуть бачити лучани? Часткою цього я хотів би бачити якусь велоінфраструктуру прикольну, бо сам ганяю на велосипеді постійно, це для мене якась персонально важлива штука. Хочеться, щоб люди могли гуляти, купатись, гуляти з собаками, я не знаю, будь-що, слухати музику там опційно, проводити якісь мікроівенти, будь-що. Насправді це має бути абсолютно гнучка і якась легка система до якихось там змін, чогось такого, щоб було зручно і комфортно будь-кому в межах міста прийти відпочити. Оскільки це буде парк при житлових будинках, то і суспільний якийсь простір, думаю, має бути, і також для дітей, можливо, майданчик. Можливо, для щось типу скейтерів. Це такий міст з боку, ми розуміємо, там є графіті, такого роду речі, тому поки такі думки у мене виникають. Оглянувши територію майбутнього парку, учасники заходу взялися обговорювати побачене і почуте і пропонувати, як краще облаштувати Луцьку набережну. Серед ідей – зручні сходи і пандуси, міська вбиральня, місце для вигулу собак, спортивна зона, бігові доріжки, велостоянки, пірс для рибалок, амфітеатр для занять школярів і студентів, місце для муралів, територія для пікніків і дитячі ігрові майданчики. Хотілося б, аби люди вчились взаємодіяти, ті ж самі мешканці долучалися частіше до таких обговорень, адже це дозволить обширно побачити ситуацію, повністю осягнути всі точки зору для того, аби знайти певні компроміси. Тому що, очевидно, не можна повністю все кидати вліво-вправо, що це в нас все зальється бетоном, вб'ють всіх тварин, знищать всі рослини. Потрібно шукати певні компроміси, потрібно вчитися взаємодіяти, потрібно бізнесу правильно дивитися на цю ситуацію, вбачати реальні можливості, дивитися трошки на довшу перспективу. І тому мені здається, що цей воркшоп прекрасно допоможе. Усі напрацювання організатори заходу пообіцяли передати майбутнім проєктантам Луцької набережної. Щодо термінів, коли на місці цих хащів має з'явитися парк, інформації поки немає. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. На Волині розкидатимуть приманки від сказу. Людей просять бути уважними. Приманки мають вигляд невеликих брикетів із запахом м'ясо кісткового борошна всередині капсула із вакциною. Такі для імунізації диких м'ясоїдних тварин хочуть розкинути на понад 15 тисячах кілометрів квадратних. Людей просять не брати їх руками і нікуди не переносити. Зараз ми перебуваємо у Луцьку за адресою 8 березня, будинок 33. Тут місцеві мешканці організували ось такий невеличкий волонтерський збір. Збирають одяг, кришечки від пластикових пляшок, а також жестяні банки, які можуть не використати на окопні свічки. Ну, але зрештою, чому одним таке подобається, іншим ні, ми спробували розібратися. Пані Лілія першою підходить пояснити, що тут просто неба роблять теплі речі та одяг. Для фронту збирають, бачите, отут. Ми збираємо кришки, ми збираємо кришечки такі, що ну, на протези хлопцям. Так? Ми збираємо, тут люди приносять футболки, ми збираємо тканину на разові труси хлопцям на фронт шиють гуманітарка, люди, волонтери. Ми збираємо тут нитки, бо хлопцям в'яжуть носочки. Організувати такий збір і встановити місце для сортування металевих банок, скла, картону взявся місцевий двірник Ігор Михальчук. Двірник, по суті, взявся прибирати. Оформлений прибирає. Чи ні? Ні, не оформлений. Я прибираю. Чому взявся волонтерити і допомагати, пояснив просто. Щоб все було, як то кажуть, по-хазяйськи. Як у власній хаті. Плетені заборчики, ми довгий період вони робились. Почистили хащі наркоманів з рукавичкою, які наркоманів 3 роки тому там дуже багато було. І відтак перед контейнерами зі сміттям тепер стоять плетені огорожі, в ящиках бите скло, корки для протезів, окремо папір. Двірник каже, сучасні контейнери через бите скло псувалися. Та люди вимагають зараз мешканці. Багато хто побував за кордоном, там де відомо. Сміття сортується. Ми ще тільки до цього доходимо. От. І в зв'язку з тим, що один із контейнерів, оцей от бочечки, один вже порваний.
просто люди самі скло не хочуть кидати. І підходять люди, питають, куди складати. У нас окремо контейнери стоять на скло. Але не все так безхмарно у цьому дворі на 8 березня. Місцеві мешканці неохоче поділяють думку двірника і його благоустрою. Хочуть бачити справжню Європу. Я приїхала з Європи, кажу Ігор, я тобі розкажу, як в Європі. Там, кажу, під стіною є велика полотна. Правильно, так, да. До цього ж йдемо. Там, де під цим, під забором, кажу, я тобі скупаю, не дивлячись на возраст. І насію квіти. Сам себе зробив, все возив, продає, купує. Якби виборна була довжусь, ми б людину підшукали. Щодо одягу, який тут лежить просто неба, тут теж своя позиція. Воно ж не приходить ніяку обробку. Це ж може і з ковіда, це ж може і з умершого. Це ж всякі люди всяке викидають. У цей час до знімальної групи підходять і інші мешканці будинку. У мене балкон виходить на цю сторону, я на 8 поверсі живу. Що тут двір був такий поганий, просто задедбаний, а зараз тут все чистенько. Прибрано. До того було так, а тепер так. Ну що там ті одежа, то хай собі лежить та одежа. Хто хоче, хай бере. Людина вбрала двір, вилизала, сиділи в гамні. Пакети літали, все на світі було дуже добре, тепер погано. Я не знаю, що людям не вистачає, їм просто робити не на що. Пан Віталій веде нас до місцевого укриття. Каже, тут неможливо перебувати в тривогу через нагромадження речей. От, поназвозив, поназносив. Збирає, він з того має зиск, розумієте? Він таким, от дивіться, все, скло, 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 там за углом скло, тут скло. Коли він його витягне? За словами двірника, скло з місцевого двору двічі на місяць забирає підприємець на переробку. Кошти, які отримує чоловік від пляшок, ідуть на горщики для квітів, пакети для сміття, цемент тощо. Пляшки вони вивозяться, звичайно. Буде забирати оцей бой стекла, підприємець Майдбара, де він і пляшки забере. Місцевий двір навчив не одного мешканця сортувати по-своєму. Тепер тут намагаються класти скло і метал окремо. За кордоном скрізь сортують. Слава Богу, вже в нас почали сортувати. Бачите, я йду, сортую. Якби не той Ігор, я не знаю, тут взагалі був би срач, вибачте. Рештки їжі віддають місцевим голубам за огорожею. Відвели місце для годівлі пташок. Ось тут. Куточок, який прибирається. Зі всього району несуть отут годівничка така, щоб вони не гадували. Місцеві діти допомагають спільно збирати корки від пляшок і класти їх у контейнери на кожному під'їзді. За словами двірника, у всякій речі тут знайдеться призначення волонтерів. А на позицію тих, кому заважає його робота, реагує так. У бочки меда ложка дьогтю завжди знайдеться. За словами фахівця Луцькспецкомунтрансу, який в місті займається вивезенням сміття, на даний час біля прибудинкових територій Луцька немає баків для роздільного збору відходів. Усе сміття разом зі склом, папером та речами везеться на полігон Убрище. Або ж люди самотужки можуть привозити відсортоване сміття на сортувальні станції локації «Чисте місто», «Чиста громада» чи «Чисте довкілля». Тож фактично двірник Ігор Михальчук робить це за своїх же мешканців, комусь даруючи благо прибраної території, а комусь заважаючи. Однак за нашими спостереженнями останніх значно менше. Ірина Кудрія, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.